Книга п'ята Занепадання розділ перший історія розвитку виробництва чорного стеклярусу. Що ж сталося з матір'ю, яка, коли вірите балачкам монфермельців, покинула свою дитину? Де була вона? Що робила? Залишивши маленьку козету в Тенардіє, Фантіна продовжувала свою подорож і прийшла в Монтрейль. Було це, як згадує читач у 1818 році. Фантіна не була на батьківщині років з десять, за цей час Монтрейль дуже змінився. Тоді як справи Фантіни йшли дедалі гірше, її рідне місто процвітало щось із два роки тому промисловість його зазнала зміни, що для маленької провінції становить велику подію деталь ця важлива для нашого оповідання. І ми вважаємо за корисне докладно зупинитись на ній, навіть сказали б підкреслити її. З давніх давен спеціальністю Монтрейля було виробництво імітованого англійського і чорного німецького стеклярусу через дорожнечу сировини ця промисловість не розвивалася, що впливало на заробітну плату, але на момент прибуття до Монтреля Фантіни. У виробництві чорного товару стався неочікуваний переворот. Наприкінці 1815 року якомусь невідомому чоловікові, що оселився в цьому місті, спало на думку замінити камедь гумілаком, а в браслетах не паяти, а просто скріплювати дротом окремі частини. Така невеличка зміна була цілою революцією. Ця зовсім невеличка зміна надзвичайно зменшила вартість сировини і дозволила, по перше, збільшити заробітну платню, благодіяння для населення, по-друге, поліпшити якість виробу, перевага для споживача і, по третє, здешевити товар, утроє піднявши бариші прибуток для фабриканта. Отож одна ідея мала три наслідки. Менше ніж за три роки автор цих реформ розбагатів сам, що було добре, і збагатив усю округу, що було ще краще. Він був чужинцем у тому краю. Про його погодження не знали нічого, про його минуле життя мало. Прийшов він у місто, розповідали з дуже маленькою сумою грошей з кількома сотнями франків. І цей мізерний капітал, використаний на здійснення дотепної ідеї, з допомогою порядку та розсудливості, став основою його багатства і добробуту краю. Коли невідомий прибув до Монтрейля, він мав одяг, манери і мову звичайного робітника. Того ж таки дня здається, коли він непомітно вступав до Монтрейля з торбою за плечима та з палицею в руках. Це було надвечір у грудні, в цьому містечку зайнялася ратуша. Він кинувся в огонь і, рискуючи життям, врятував з полум'я двох дітей капітана місцевої жандармерії. Через це у нього не спитали його паспорта. Потім дізналися про його ім'я звався він Батько Мадлен. Розділ другий Мадлен. То був чоловік років п'ятдеся, замисленим обличчям і добрий. Оце й усе, що можна було сказати про нього. Завдяки швидкому розвиткові так спритно реформованого ним виробництва, Монтреїль став чималим торговельним центром. Іспанія, яка споживає значну кількість стеклярусу. Щороку закуповувала великі партії його, в цій галузі промисловості Монтрель майже конкурував з Берліном та Лондоном. Бариші батька Мадлена були такі, що вже на третій рік він мав можливість збудувати велику фабрику з двома окремими майстернями для чоловіків і для жінок. Кожен голодний міг з'явитися туди і бути певним, що знайде собі там роботу. І шматок хліба від чоловіків батько Мадлен вимагав ретельності, від жінок чистоти звичаїв, від усіх абсолютної чесності. Він відокремив майстерні, щоб розділити обидві статі і щоб дівчата з жінками могли залишатись розважливими. В цьому питанні він був непохитний це був єдиний пункт. Де він був певною мірою нетерпимий, суворість його тут мала підстави тим більше, що в Монтрейлі стояв гарнізон, і випадків розпусти знали багато. Одним словом, прибуття його до Монтрейля було благодіянням, а присутність його там добротворною. До приїзду батька Мадлена все в тому краю так сяк перемагалося тепер же. Все жило здоровим, трудовим життям, кипуча діяльність зогрівала все і відчувалася скрізь. Безробіття і злидні стали невідомі. Не було такої кишені, де не водилося б трохи грошей, не було такого бідного житла, де бракувало б нехай трохи радості. Батько Мадлен знаходив роботу для всіх і вимагав тільки єдиного Будьте чесним чоловіком, будьте чесною жінкою. Під час такої діяльності, причиною і стрижнем якої він був, батько Мадлен, сказали ми багатів але хоч як дивно воно в звичайного комерсанта це нібито не було його головною метою він, здавалося, багато думав про інших і мало про себе. Знали, що в 1820 році на його ім'я Улафіта лежало вже 600 тисяч франків, але перше ніж заощадити ці 600 тисяч франків для себе, він щось із мільйон витратив на місто і на бідних. Госпіталь був бідний. Він дав кошти на утримування ще десяти ліжок. Монтрель поділяється на верхнє і нижнє місто. У нижній частині, де жив він і сам, була лише одна школа жалюгідна халупа, що розвалювалась чимраз більше. Батько Мадлен збудував дві нові одну для хлопців, другу для дівчат двом учителям він своїм коштом платив удвоє проти їхнього убогого утримання. А коли хтось здивувався цьому, відповів Двоє перших службовців у державі. Це мамка і шкільний вчитель. На свої гроші він відкрив ясла заклад, тоді майже невідомий у Франції, і заснував касу допомоги для хворих і старих робітників. Фабрика стала центром, довкола якого швидко виріс новий квартал, заселений біднотою. Він улаштував там безплатну аптеку. Спочатку, коли він тільки розпочинав свою діяльність, добрі душі казали про нього, цей молодець хоче розбагатіти. Коли бачили, як він збагачує край, перше ніж розбагатіти самому, ті ж таки добрі душі вирекли Ця частолюбець. Здавалось воно тим імовірнішим, що батько Мадлен був людина релігійна і деякою мірою навіть побожна. Чому тоді складали дуже високу ціну? Щонеділі він акуратно відвідував ранню обідню місцевого депутата, який скрізь боявся конкурента незабаром почала непокоїти така релігійність, цей депутат, колишній член законодавчого корпусу імперії, поділяв релігійні переконання патера, відомого під ім'ям Фуше, герцога Отранського. Креатурою і приятелем якого він був, за зачиненими дверима він злегка кепкував з Бога. Побачивши, ж, як багатий фабрикант Мадлен о сьомій годині ранку йде до церкви, він угледів у ньому можливого кандидата на депутатське місце і вирішив перевершити його, взяв собі за сповідача отця Єзуїта і почав відвідувати обідні і вечірні. За тих часів частолюбство було у буквальному розумінні цього слова перегонами до дзвіниці. Цей острах був корисним і для бога, і для бідних, бо шановний депутат і собі дав грошей на два ліжка в госпіталі, що разом становило вже 12. Року 1819-го у місті одного ранку стала ширитись щутка. Ніби на подання префекта і, зважаючи на заслуги батька Мадлена перед краєм, король має призначити його мером у Монтрейлі. Ті, хто оголошували батька Мадлена честолюбцем, були в захваті від цієї нагоди, якої прагнули всі вони, і заходились галасувати Ага, чи не казали ми? Увесь Монтрейль хвилювався. Через кілька днів про призначення було надруковано в газеті Монітор. На другий день батько Мадлен сповістив, що відмовляється. Того ж таки, 1819 року вироби системи батька Мадлен фігурували на промисловій виставці. На подання журі король вшанував винахідника орденом почесного легіону, знову збудження в місті. А, то він хотів дістати хрест. Батько Мадлен відмовився і від хреста. Ця людина була просто загадкою. Добрі душі врятувалися зі скрутного становища, кажучи Зрештою, це якийсь авантюрист. Край, ми бачили, мав дякувати йому багато за що. Бідні ж мали дякувати йому за все він був таким корисним. Що кінець кінцем його мусили таки вшанувати, і таким добрим, що кінець кінцем його мусили полюбити. Робітники його фабрики зокрема обожнювали батька Мадлена, а він до цього обожнювання ставився з якоюсь журною серйозністю. Коли він став багатим, люди порядного товариства почали вітатися з ним. І в місті його титулували вже паном Мадленом, робітники ж з його фабрики та діти продовжували називати його батьком Мадленом, і це викликало в нього радісну усмішку. У міру того як він йшов угору, запрошення дощем падали на нього, пристойне товариство жадало його бундючні маленькі салони монтреля, які Ясна річ, були перший час замкнені для ремісника, розчинилися навстіж перед мільйонером. З ним були надзвичайно люб'язні, але він ухилявся від тих люб'язностей. Добрі душі не змішалися й тепер. Це неук, сказали вони, і людина без ніякого виховання. Невідомо звідки він узявся, він не вміє триматися в світі. Не доведено навіть, чи вміє він читати. Коли він заробляв гроші, люди казали Комерсант. Коли він щедро витрачав їх, казали Честолюбець. Коли він відмовлявся від почестей, називали його авантюристом. Коли ухилявся від люб'язностей світу, називали неуком і неотесою. У 1820 році. Через п'ять років по прибутті Матлена до Монтрейля заслуги його перед краєм були такі колосальні, бажання народу таке однодушне, що король знову призначив його мером. Він відмовився знову, але префект не прийняв його відмови всі видатні громадяни прийшли просити його народ, якого повно зібралося на вулиці, благав. Натиск був такий міцний, що він дав нарешті свою згоду. Помітили, що найбільше переконала його майже розгнівана репліка, яку одна стара жінка сердито кинула йому з порогу свого дому гарний мер корисний. Хіба годиться відступати перед можливістю зробити добро? Це була третя фаза його звеличення. Батько Мадлен став паном Мадленом. Пан Мадлен став паном мером. Розділ третій гроші вкладені до Лафіта. А втім, жив він так само просто, як і в перший день свого прибуття до Монтрейля. У нього було сиве волосся, серйозний погляд, засмагле обличчя робітника, замислений вигляд філософа. Звичайно, він носив крислатий капелюх і довгополий сюртук з грубого сукна застепнутий до підборіддя. Він виконував обов'язки мера, але поза тим жив відлюдно. Розмовляв він мало з ким він ховався від проявів уваги до нього, вітався здаля, ухилявся від зустрічей, усміхався, аби не розмовляти, і давав гроші, аби не всміхатися. Який милий ведмідь казали про нього дами. Найприємнішою розвагою було для нього гуляти в полі, їв він завжди сам, маючи перед собою розгорнену книгу, яку читав. У нього була маленька, добра бібліотека. Книги він любив це холодні, але незрадливі друзі. В міру того, як разом із статками збільшувався його вільний час. Він, здавалося, використовував його на самого світу. Відтоді як він прибув до Монтеля, рік у рік помічалося, що мова його стає дедалі гладшою, вишуканішою та м'якшою. Він охоче брав з собою на прогулянку рушницю, але рідко коли користався з неї. Зате коли йому випадково доводилося вистрелити, то влучав він непомильно. Просто лякаючи цим усіх присутніх. Він ніколи не вбивав нешкідливих тварин, ніколи не стріляв маленьких пташок. Хоч і не молодий, він, розповідали, мав колосальну фізичну силу. Кожному, хто мав у цьому потребу, він простягав руку, підіймав з землі впалого коня, витягав з грязюки в грузле колесо, зупиняв за роги. Теклого бика кишені його завжди були повні грошей, коли він виходив з дому, і порожні, коли він повертався. Коли він проходив якимось селом, за ним, оточуючи його, мов зграйка мух, весело бігла обшарпана дітвора, думали, що колись він і сам жив на селі, бо йому були відомі всі корисні селянам секрети. Він учив їх, як знищувати хлібного кліща, обрискуючи стіни та підлогу комори рущином звичайної солі, і радив проганяти довгоносика, розвішуючи скрізь на стінах та під дахом і втикаючи в землю жмутки шавлії в цвіту. Він знав рецепти, як виводити з полів різний бур'ян і паразитів, що їдять зерно. Він захищав від пацюків. Кролячий садок тільки тим, що садовив туди морську свинку. Побачивши якось селян, що пололи кропиву, він глянув на купи видертої, посохлої вже рослини і сказав Вона мертва. А знаючи, можна було б мати користь із неї. Коли кропива молода, листки її чудова городина, коли вона старіє. Волоконця в неї такі, як у льону або в конопель, полотно з кропиви найгірше за конопляне, коли посікти кропиву, нею можна годувати домашню птицю, потовкти вона годиться для рогатої худоби, насіння кропиви, коли домішати їх до корму, надає лиску шерсті тварин, суміш коріння її та солі дає гарну жовту фарбу. Нарешті це прекрасне сіно. Яке можна косити двічі на рік. А що треба кропиві? Трохи землі, ніякого догляду, тільки насіння її важко збирати, бо воно падає на землю, як тільки достигне. Ось і все, трохи праці, і кропива буде корисна. Не звертати на неї уваги, вона стає шкідливою. Друзі мої. додав він, помовчавши, запам'ятайте собі. Що нема ні поганої трави, ні поганих людей, є тільки погані хазяї. Діти любили його тому, що він умів робити пригарні штучки з соломи і з кокосових горіхів. Він завжди увіходив у церкви, коли бачив, що двері їх задраповані чорним, і шукав похорону, як інші шукають хрестин. Овдовіння і всяке горе інших притягало його до себе своєю великою зворушливістю. Він приєднувався до вдягнених у жалобу друзів, до родин у чорному вбранні, до священників, що співали жалобних пісень навколо труни. Він, здавалося, охоче брав за теми своїх думок похоронні псалми, повні нагадувань про інший світ, підвівши вгору очі. Він, немов пориваючись до таємниць безкраю, прислухався до сумних мелодій, які стоять над самою безодною смерті. Він робив силу добрих вчинків, ховаючись, як ховаються, коли роблять лихе він потай заходив заходив увечері в будинки, крався по сходах. Злидар, повертаючись до себе на своє горище, знаходив свої двері відчиненими. Іноді, навіть висадженими. У мене був якийсь злодій. гукав бідолаха. Але перше, що він бачив, увійшовши, бувала золота монета, залишена на меблях. Злодій, що приходив, був батько Мадлен. Він був лагідний і сумний. Народ казав ось багач, що зовсім не пишається своїм багатством, ось щасливець. Який зовсім не має вдоволеного вигляду, дехто казав, що це таємнича особа, і твердив, ніби він не пускає нікого до себе в кімнату справжню келію Анахорета, вмебльовану пісочними годинниками і прикрашену схрещеними кістками та черепами. Про це стільки говорили, що одного дня до нього завітали кілька лукавих монтрельських модниць. І звернулись до нього з проханням Покажіть нам вашу кімнату, пане Мер, це переказують якась печера. Він усміхнувся і тут же повів їх у ту печеру. Модниці були дуже покарані за свою цікавість. В кімнаті, виявилось, стояли прості з червоного дерева меблі, досить некрасивого фасону, як усі такі меблі, а стіни. Були виклеєні паперовими шпалерами по двадцять су кусок, в кімнаті вони побачили тільки два старомотні свічники на каміні, що скидалися на срібні, бо на них стояла проба розумне спостереження характерне для маленького міста. І все ж таки продовжували казати, ніби в ту кімнату ніхто не увіходить, і що це печера відлюдника. Якийсь барліг, склеп. Шушукалися також, що в Лафіта він поклав колосальні суми, які повинні бути видані на першу ж його вимогу, і пан Мадлен значить, може, коли схоче, з'явитися ранком до лафіта, підписати розписку і за десять хвилин забрати з собою свої два чи три мільйони. В дійсності як ми говорили, ці 2 чи 3 мільйони являли собою 630 чи 640 тисяч франків. Розділ четвертий ПАН МАДЛЕН у жалобі На початку 1821 року газети сповістили про смерть Мосьє Міріеля, єпископа дінського, відомого під іменем Монсеньора Б'єнвеню, що спочив смертю праведника на 82-му році. Єпископ Дінський Додамо тут пропущено газетами деталь кілька останніх років був сліпий і радів зі своєї темності, бо сестра його не розлучалася з ним. Бути сліпим і любимим, скажемо, мимохідь на цій землі, де ніщо не повне, і справді, як не дивно, одна з найвищих форм щастя. Завжди мати поруч себе дружину, дочку, сестру, якусь чарівну істоту, що не відходить від вас, бо вона потрібна вам і не може обійтися без вас, почувати себе необхідним для тієї, хто необхідна і вам, завжди мати змогу виміряти любов її кількістю віддаваного вам часу, казати собі вона любить мене всім серцем. Бо віддає мені весь свій час читати її думки, не бачачи її обличчя, переконуватись у вірності однієї людини, коли весь світ занурився в морок, сприймати шелест її сукні, як тріпотіння крил, чути, як вона ходить, приходить, виходить, повертається, говорить, співає. І почувати себе центром цих кроків, цих слів, цих співів, щохвилини виявляти своє власне прив'язання, почувати себе тим міцнішим, чим стаєш більш немічним, стати в темряві і через темряву світилом, круг якого обертається цей ангел. Мало яке блаженство може зрівнятися з таким найвище в житті щастя. Це певність, що тебе люблять, люблять заради тебе самого, скажемо точніше, не зважаючи на тебе самого. Таке переконання є в сліпця. Користатися під час такого лиха чиїмись послугами значить, діставати ласку. Чи бракує чого сліпому? Ні. Ти не втратив зору, коли тебе кохають. І як кохають. Любов'ю цілком витканої щасноти, нема ніякої сліпоти там, де є певність. Душа навпомацьки шукає іншу душу і знаходить її. І ця знайдена і випробувана душа душа жінки. Якась рука підтримує вас то її рука, чийсь рот доторкається до вашого лоба то її рот. Ви чуєте поблизучий сподих, то її дихання, діставати від неї все, починаючи від поклоніння і кінчаючи жалощами, ніколи не бути покинутим, мати захист від цієї лагідної слабкості, що допомагає вам, спиратись на цю непохитну тростину, своїми руками доторкатись до проведіння і мати змогу обійняти його, Боже мій. Яке блаженство. Серце, ця небесна загадкова квітка починає таємниче квітнути. За цю сутінь не віддаси всього світла. Ангельська душа тут, завжди тут. Якщо вона й віддаляється, то лише для того, щоб повернутися знову. Вона зникає, мов сон, і з'являється знову як дійсність. З тепла, яке наближається, почуваєш, що вона тут. Вас огортає ясність, веселість, захват, ви сяєте у мороці. А тисячі дрібних послуг, дрібниці, які стають колосально великими в цій порожнечі. Невимовні нюанси жіночого голосу намагаються заколесати вас і заступають вам зниклий Всесвіт. Вас Пестять душею. Не бачиш нічого, але почуваєш, що тебе обожнюють. Це рай у темряві. І з цього раю монсеньор Б'янвеню перейшов до іншого. Повідомлення про його смерть передрукувала і монтрейльська газета. На другий день пан Мадлен з'явився в жалобі і скрепом на капелюсі. Цю жалобу помітили в місті, і пішли розмови. Це нібито кидало якесь світло на походження пана Мадлена. З його жалоби зробили висновок, що він мав якісь родинні зв'язки з шановним єпископом. Він носить траур по єпископу дінському, говорили в салонах. Це дуже піднесло пана Мадлена. І зробило йому певну повагу у благородних монтрельських колах. Мікроскопічне місцеве Сен-Жерменське передмістя скасувало карантин, в якому тримали доти пана Мадлена, імовірного родича єпископа. У своєму поступі пан Мадлен пересвідчився з більшої кількості привітань з боку старих жінок і з більшої кількості усмішок з боку молодих. Якось увечері одна з найвизначніших дам цього маленького, великого світу, цікава через свій старечий вік, спитала його Ви, пане мер, безсумнівно, кузен покійного єпископа Дінського? Ні, мадам, відповів мер. Але ви носите траур по ньому. Це тому, що я замолоду служив лакеєм, у них в родині. Спостерегли ще одне. Кожен раз, коли в місті з'являвся якийсь юний мандрівний савояр, що шукав роботи сажотруса, пан Мер закликав його до себе, розпитував, як його звуть, і давав йому грошей. Маленькі савояри переказували про це один одному, і багато їх завітало до Монтрейля.